Вітаючи наше Хмельницьке телебачення з його першим, так би мовити, дуже солідним і серйозним чвертьвіковим ювілеєм, хотілося б бачити від нього не лише активну розважальну і інформаційну політику, а й підвищену активність, я б навіть сказала, прискіпливість у висвітленні також дуже серйозних тем, які впливають на життя Хмельниччини. Скажімо, архітектура наших міст і сіл, економіка краю, підводні камені децентралізації, яких, на жаль, дуже багато, побутове обслуговування селян, тобто фактично побутові потреби людей, які мешкають у селах. От всі ті речі, які, власне кажучи, складають наше з вами щоденне буття. Не просто інформувати про них, а досліджувати ці теми, досліджувати людей, які винні у якихось недоліках, досліджувати причини цих недоліків, дуже активно показувати їх на телеекрані.